Катруся, привіт! Привіт, пік! Сьогодні Катруся пообіцяла мені розказати не те, що ви могли б собі уявити. Це буде не салат, не млинці, не тістечка, а те, що обожнює кожна дитина. І кожного разу, потрапляючи до кафе, ми це замовляємо. І це Піца! Це дійсна піца. Адже, адже піца може бути з різними начинками різної форми. І взагалі... Кажуть, що вона має дивну історію. А От яку! І що це може бути, сьогодні нам розповість Катруся, шеф-кухар передачі тихіше миші. Пік, а ти знав, що недавно у Римі був дуже цікавий захід. Італійці зробили дуже велику, саму найбільшу у світі піцу. Ой, яка вона була! Діаметр її був 40 метрів, а площа 1200 квадратних метрів. 40 метрів піци? Скільки ж людей її могло з'їсти? Напевно, усі італійці зібрались. А що вони поклали у начинку? У начинку вони поклали сир, томатну пасту, базилік та дуже-дуже багато ковбаси. Ой, наїлись, напевно, усі. Усі римляни, гості столиці, усі змогли від'їсти від той шматочок піци. Слухай, а ти знаєш, хто перший? Створив піцу, як вона виникла. Хто взагалі додумався робити таку смачнющу їжу? Ні, не знаю, а ти знаєш? Я чув, що так, ну ти казала, що ти італійці, так я чув, що вони у Неаполі. Це перший раз приготували. І колись собі одна людина і йшла і по досі несла страву. Ця страва впала вниз і офіціант перелякався. Але кухар не засмутився. Він підняв ці інгредієнти, поклав все це на тісто, тісто у піч і вийшла піца. Тобто те, що впало напів, напів колись, стало дуже улюбленою стравою. Так, це дуже цікаво. А як би ти вигадувала піцу, з чим би вона у тебе була? Ну, не знаю. У піці дуже багато начинок та форми, як ти сказав. Вона може бути у вигляді сердечко або квадратна, кругла. Так вона може бути на компанію або власне для тебе. Маленька така, яку ти можеш їсти не розрізаючи. Так. А начинка буває і солодка, і солона. Солодка начинка для піци то вже тістечко. Так, і тістечко та начинка. <ріх> Слухай. А коли ти збираєшся зі своїми подружками кухарями, ви яку піцу найчистіше робите? Ми робимо найпоширнішу та найцікавішу піцу Маргариту. Це в італіянців дуже улюблена піца. Маргарита? Так. Вона на честь якоїсь дівчини. Так, це королева була така маргарита. І з чого складається та піца Маргарита? Дуже просто там томати, сир моцарела, базілік та маслини. О, дійсно, не дуже багато інгредієнтів, і при цьому вона королева піц. Так, вона дуже смачна. Її всі полюбляють. То виходить, якщо я до тебе прийду дав у гості і попрошу тобі, тобі зробити піцу. Ти мені зробиш маргариту? Так, звісно. Друзі, ви чули? Виходить найпростіші рецепти іноді стають королями страв. Ха, Це виходить, якщо у мене багато мультфільмів. І мені здається, що є один, який я люблю за те, що він простий, добрий, гарний. То це майже король мультфільмів. Так, Піку. А хочеш подивитись? Дуже хочу. Якщо ти мене збираєшся пригощати королем піц, тобто Маргаритою, то я тебе пригощу королем мультфільмів. Друзі, увага на екран! Дивимось.